Сьогодні в Хмельницькому розпочалася 6-та міжнародна виставка котів, у якій беруть участь 105 котів, каже організаторка виставки. З різних регіонів України, а також у нас приїхали представники Молдови. Тому по праву ми можемо рахуватися вже міжнародною. Породи, каже організаторка, від відомих до рідкісних та екзотичних. Тільки що відбувся ВЦФ «Рінг дорослих тварин». Там вже в нас є один номінант на супершоу, яке сьогодні буде проходити. Ще сьогодні в нас проведення двох монопородних шоу «Мікунов» і «Скотіш Фолдер», «Скотіш Трайтов». Перси і екзоти також сьогодні будуть змагатися. Ну і в кінці виставкового дня ми будемо обирати найкращого кота сьогоднішнього дня. Завтра ми будемо обирати найкращого кота завтрашнього дня, а потім між всіма цими призерами обирати супер-пупер кращого кота, який був представлений обидва дні на виставці. Ну і, звісно, паралельно у нас проводиться голосування наших глядачів, і ми будемо завтра підраховувати голоси, які віддали наші хмельничани, відвідувачі виставки. Власних кількох котів Сергій Русанов каже, його кіт на ім'я Інжир має перемогти, бо господар його довго готував до виставки. Він представник породи шотландська віслуха, довгошерстний котик, срібний пойнт. Потрібно слідкувати за харчуванням. У них трошки вибагливі, тому що це стосується вушок їхньої такої особливості. Ну, а так котики дуже прості, дуже милі, дуже дітки їх полюбляють, тому що мають спокійний характер і дуже лагідні. Хмельничанка Віта Кабаш каже, їй подобаються коти різних порід, але їй улюблені, як от цяця. Вони схожі трохи на рись. Чому? Тому що говорять, ну, якби походження цієї кішки від дикої кішки. Через те вони от своє забарвлення, якби зберегли, і через те ти мають. Але на відміну від того, що вони мають такий дикий зовнішній вигляд, вони дуже доброзичливі, дуже вірні своєму господарю. Господаря вибирають когось одного, як собачки. Виставка продовжиться завтра з 11 до 18 години. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.